У пошуках Галичини 11 років перебував львівський публіцист Володимир Павлів. Саме стільки часу він витратив на написання публіцистичних творів та есе, які увійшли до одноіменної збірки. Його публікації друкували різні видання України, Росії та Польщі. В текстах проглядаються нотки сарказму і самоіронії. Автор вивчає феномен галичанства. Володимир Павлів зазначає, про сепаратизм не йдеться, просто будь-який регіон України має мати більше прав і повноважень. Відтак, книжка «У пошуках Галичини» про нинішнє національне відродження, творення нової спільноти, яка буде відстоювати свої права. Це фактично засіб пропаганди, бо я з ним їжджу по різних містах, містечках Галичини, роблю презентації. І при цій нагоді розмовляю з людьми, щоб їх намовити до однієї головної ідеї, яку я сповідую вже багато років. Коротко, вона називається «Галицька автономія» або «Автономія Галичини». Коротко, це означає так, що три галицькі області – Івано-Франківська, Львівська і Тернопільська – повинні бути назад повернуті до одного адміністративно-територіального організму. Володимир Павлів народився в Казахстані, а от дитячі юнацькі роки прийшли на Львівщині, вважає себе галицьким журналістом і публіцистом. Очолює українсько-польський клуб «Без упереджень», засновник руху відродження Галичини. Михайло Березень, Вікторія Гордієнко, Владислав Петриченко. Новини на Вежі.